Він на ругу Христову за більше багатство вважав, ніж єгипетські скарби, хоч мав їх, повірте, доволі. Він за краще страждати з народом Христовим бажав, аніж мати дочасні, гріховні, земні насолоди. Озирався Мойсей на ту нагороду, яка не зітліє, зів'януть ні в якому разі не може. Непохитний він був, наче той, який бачив Христа, керувала ним віра, яку ворог знищити хоче. Що керує сьогодні тобою, мій друже, скажи, а ті цілі, що ставиш, вони тебе в небо підіймуть? Твої мрії пов'язані з небом чи тільки земні? Що тримає тебе і куди кожна думка постійно? Бог сьогодні нікого не змушує все покидати. І йти, як Мойсей, із народом по голій пустині. Дав він кожній душі право шлях самому вибирати. Та куди приведе та дорога, що йдеш по ній нині? Мойсей зрозумів, що земне промене, наче пар. І марнотні всі справи, що робить людина під небом, бачив він дещо більше. І то, я повірте, не дар. Просто ми в спілкуванні із Богом всі маємо потребу. Якби ми кожен крок свій звіряли зі своїм Христом і всі плани свої довіряли йому, наче батьку, більше часу молились і довше були під Христом, Бог змінив би курсир, наші цілі розвіялись ранку. Той, хто радиться з ним, помилитись не зможе, повір. Бог дає йому ціль, що повище земних, дріб'язкових. Бог міняє думки, направляючи ввись його зір. Божа воля – найкраще, що може лиш статись з тобою.